Це відео відзняли інспектори Донецького рибоохоронного патруля під час одного з рейдів на Павлопільському водосховищі. Двоє чоловіків вночі сітками ловили рибу. Загалом впіймали близько 300 рибин та раків. Нанесену державі матеріальну шкоду інспектори оцінили у понад 23 тисячі гривень. Склали адмінпротокол. Всього було викрито 1178 порушень. З них грубих порушень – це порушення виловом забороненими знаряддям лова, а також перевищення добової норми вилову. Склало 692 порушення. Збиток нараховано за минулий 2020 рік 988 тисяч всього. А також вилучено 1174 заборонених знаряддів лову. Від 1 квітня промисловий вилов риби заборонять повністю. В залежності від виду водойми, строки нерестової заборони такі. З 1 квітня по 21 травня на річках, з 1 квітня по 10 червня на водосховищах і озерах і усіх інших водних об'єктах, придаткових системах і новостворених водних об'єктах з 1 квітня по 30 червня. Тобто терміни 50, 70 і 90 днів. Під час нересту на водойми не можна випливати на човнах, проводити змагання зі спортивного рибальства та підводного полювання тощо. Заборонені днопоглиблювальні роботи, роботи, які заготівля лісу в прибережних зонах, роботи, які спонукають шум та галас, який погано впливає на проходження нересту. На сайті Донецького рибоохоронного патруля розміщена інтерактивна карта з GPS-координатами нерестилищ. Ловити рибу та раків там заборонено. Поза межами нерестових ділянок рибалити можна. Дозволяється вилов тільки однією донною або поплавковою уткою або спінінгом з берега в дозволених місцях. Порушників штрафуватимуть на суму від 340 до 680 гривень за сам факт вилову та за кожну впійману рибину окремо. Самі розповсюджені види риб – це плітка у нас 85 гривень, окунь – 17, карась – 17 гривень, щука – 340, судак – 510 гривень. Короб 306, товстолоб 255 гривень. Про незаконний вилов водних біоресурсів рибінспектори просять повідомляти на телефони гарячої лінії, що вказані на сайті управління рибного господарства. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.